Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про пріоритети зовнішньої політики України. Гість нашої студії – політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва Володимир Горбач. Вітаю вас, пане Володимире. Отже, якщо дійсно говорити про пріоритети, чи з'ясовані вони вже на цей час для України стосовно зовнішньої політики? Ну, власне кажучи, крім міністра закордонних справ, нічого іншого не змінилося. І оскільки Леонід Кожара якби є продовжувачем того зовнішньополітичного курсу, який реалізується протягом останніх 2-3 років, то, в принципі, я не думаю, що якісь великі будуть зміни. Все ясно, все зрозуміло. Зовнішньополітичний курс, основи там зовнішньої політики зафіксовані в законодавстві. Але так само, в принципі, зовнішньополітична доктрина і нового міністра в тому числі, вона базується на так званому балансуванні, позаблоковості, знову ж таки, так званій, і таке інше. Тобто це, насправді, балансування між Заходом і Сходом. Ну, зокрема, і Митний Союз, і Євросоюз має свої переваги і вади, як то кажуть. Все-таки, чи можемо ми розібрати отак за поличками, за деякими пріоритетами, ну, от, за Митним Союзом і Євросоюзом, от, якщо, наприклад, брати російський напрям, да? Що ми отримаємо в разі приєднання і зближення з Росією? Ну, зближення – це одне, приєднання – це інше, а Митний Союз – це взагалі третя історія. Все одно керує Москва. Росія важлива для України, для української зовнішньої політики. Це, напевно, питання номер один відносини з Російською Федерацією, оскільки вона занадто велика, щоб бути питанням не номер один. Так? Це сусід, який дуже сильно, серйозно впливає на України, не лише на зовнішню політику України, але й на внутрішню політику, на економічну ситуацію. Ну, ми знаємо про цінову політику там, на енергоносії, про залежність України, української економіки, нинішньої української економіки від російських енергоносіїв. Все це якби правда, і Україна об'єктивно зацікавлена у підтриманні дружніх і партнерських відносин з Російською Федерацією. Інша справа, що Україна зацікавлена в рівноправному партнерстві, в такому, так мовити, чесному, відкритому партнерстві. Але це буває тільки тоді, коли твій партнер тебе вважає, ну, принаймні, хоча б рівним собі, або хоча б дотримується якихось зовнішньо ритуальних умовностей. Але ж цього Російська немає. Федерація, на превеликий жаль, для України інакше бачить цю ситуацію. Російська Федерація бачить Україну, і не лише Україну, а всі колишні території колишнього СРСР, як зону своїх якби пріоритетних інтересів. І тому трактує ці держави якби дещо інакше, ніж ми самі себе бачимо і хотіли би бачити. В цьому головна проблема, в цьому головне протиріччя українсько-російських відносин. Але найголовніше, ну, відносини можуть бути різні, там, на персональному рівні, на політичному. Важливо, щоб продовжувалася економічна співпраця, економічне співробітництво, взаємна торгівля, поїздки громадян і таке інше. І якщо це все буде відбуватися, то це ще буде, можна вважати, успіхом. Але все-таки співробітництво і, ну, якби експорт, Митний Союз – це короткострокові, як то кажуть, та? Дивіденди, переваги якісь. Чи будуть якісь переваги від Євросоюзу? Ну, давайте так, якщо ми говоримо про Митний Союз, то це мета, це створення зовнішніх бар'єрів по зовнішньому кордону Митного Союзу. Це, ну, звучить як Митний Союз, як економічна інтеграція, але насправді це консолідує економіку, робить її фактично одним цілим, і це захисні бар'єри, зовнішні захисні бар'єри від іншого зовнішнього світу. Тому, звичайно, не можна перебувати одночасно в двох митних союзах, бо вони один проти одного якби створюються, але можна перебувати в двох різних зонах вільної торгівлі. В тому числі зараз Україна вже має зону вільної торгівлі з СНД. При всіх там багатстві виключень з правил, але тим не менше така угода є, і Україна нею користується. І Україна може мати поглиблену
зону вільної торгівлі з Європейським Союзом як частину угоди про асоціацію. От, в принципі, цей варіант поки що є найбільш оптимальним для країни. Все-таки вже багато говорили про те, що Україна не підготовлена, не виконує умови Євросоюзу стосовно і вступу, приєднання, співпраці. Насправді, наскільки зараз, ну не те, що реально, а наскільки Європа стежить за нами? Чи вже надія ця відходить на задній план? Про те, що ми якось будемо схожі на європейську країну? Ну, я думаю, що все-таки Україна зараз, оці останні роки, вона розвивається з якоюсь системою, чи змінюється, да, за системою маятника. Ми коливаємось то в бік Європи, то в бік Російської Федерації. І, в принципі, на мою думку, вже пора би було би починати рух до Європейського Союзу. І з таку нагоду в нинішньому році дає можливість все-таки підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом і почати поступово змінювати країну за європейськими стандартами. Бо ми говоримо там про євроінтеграцію дуже часто в зовнішньополітичному контексті, а насправді десь на 90% це внутрішня політика, це внутрішні зміни всередині країни, це євроінтегруватися означає справді стати подібним до того, куди ти інтегруєшся. Угу. Так? В цьому сенсі, звичайно, ідеальною такою якби геополітичною позицією і зовнішньополітичною була б, якби Україна була частиною Заходу, найближчою до і найдружнішою до Росії. Це була б, в принципі, ідеальна така геополітична позиція, яка б, з одного боку, ліквідовувала б загрози для України зовнішньо, з іншого боку, робила б її дуже цінним партнером для західних сусідів і для Росії. Що нам зараз загрожує, якщо з зовнішніх таких впливів? Ну, наступний 2013 рік, нинішній 2013 рік, він не лише дає можливість зробити серйозні непросування в плані європейської інтеграції, але також несе в собі загрозу і бути поглиненим в російський чи євразійський інтеграційний проєкт, який насправді є, ну, я вже про це говорив, через Митний Союз, він більш ізоляціоністський має характер, ніж відкритий, ніж глобальний, глобалізованіший. Тому тут небезпека полягає в тому, що може так статися, що наприкінці нинішнього року українське політичне керівництво просто не матиме іншого вибору, як віддатися, так би мовити, на умови і вимоги своїх російських партнерів. Це з одного боку економічна ситуація може їх до цього змушувати, з іншого боку політичні інтереси, інтереси політичного виживання на залишення при владі всередині країни. Якщо це буде єдиною умовою, вони справді можуть на це піти, і це серйозно. Все-таки умови можуть бути будь-які. Яка може скластися найгостріша ситуація в цьому плані, впливу Росії на Україну? Не зрозумів, в якому сенсі? Якщо, наприклад, Росія створює якісь певні умови, до чого може дійти? Ну, грубо кажучи, чого найбільше нам там чекати, да, от найгіршої ситуації впливу? Ну, поки що українське керівництво, воно грає в таку гойдалку між ЄС і Росією. Там. Якщо набагато погіршуються відносини з Європейським Союзом, то тоді Російська Федерація, звісно, може диктувати сильніше свої умови. А російські інтереси в Україні, вони, ну, в принципі, зрозумілі. Зовнішню політику вони вже, якби не самостійну більш-менш, чи прозахідну зовнішню політику вже нейтралізували. Безпековий сектор фактично контролюють, узгоджують, координують. Тому стратегічний інтерес російського керівництва – це контроль над українською інфраструктурою, стратегічною інфраструктурою, над газотранспортною системою, над стратегічними підприємствами, над підприємствами ВПК, там металургія, хімія, порти і таке інше. В принципі, це реальні, справжні якби інтереси і прагнення, яких наші російські сусіди будуть добиватися. А зараз обговорюється політичний статус Придністров'я. Ну, вже почали про це говорити. Наскільки це може стати також каменем спотикання для наших відносин? Ну, навпаки, тут інша дещо ситуація. Тут є місце для узгодження позицій України і Російської Федерації. Україна головує в нинішньому році в ОБСЄ, в Організації з безпеки і співробітництва в Європі. І, власне кажучи, ця організація перш за все займається, ну,
поряд з іншими проблемами займається так само врегулюванням такого роду конфліктів. І найближчий до України це Придністров'я, тому питання так чи інакше якось треба розв'язувати. Без Росії і України його розв'язати неможливо, тому я все-таки сподіваюся, що якесь мене немає ілюзій, що за цей рік буде вирішено придністровську проблему, але принаймні сторони повернуться за стіл переговорів, вони почнуть конструктивно спілкуватися між собою. Я маю на увазі Кишинів і Тирасполь. І формула оця 5+2, де Україна є одним з учасників цієї формули, так само як Росія, так само як ОБСЄ, це три, да, Молдова і, і Придністров'я, це ще два. От якимось чином все-таки вдасться домовитися про хоча б перспективу врегулювання цього конфлікту, який вже більше 20 років тягнеться і не вирішується. Ну там ще США в якості наглядача, здається, так? Там спостерігачі, Європейський Союз і Сполучені Штати. Яка їхня роль взагалі? Як вони можуть вплинути на ці процеси, які відбуваються тут в нас? Ну, спостерігачі напряму не впливають, вони спостерігають. Але, Україна і Росія напряму впливають на цю ситуацію, оскільки, якщо ми про Придністров'я говоримо, бо Україна має кордон, і забезпечення життєдіяльності Придністров'я, воно відбувається через територію України, це і енергетика, і газ постачається, і російські, і товари ввозяться, вивозяться, і там і таке інше. Російська Федерація фактично напряму з державного бюджету частково субсидує Придністров'я, і так само має точку опори в Придністров'ї своїх російських солдат, офіцерів, миротворців. В принципі, ще має такий силовий, силовий фактор. Без російського і українського її участі залагодити остаточно придністровську проблему неможливо. Ну от зараз ще перший віце-прем'єр Сергій Арбузов і Колобов поїхали до США. Вони там намагаються налагодити якісь інвестиційні проекти. Насправді, наскільки Україна зараз може і має можливість налагоджувати так само і відновлювати стосунки з МВФ, з іншими інвесторами, наскільки ми політично до цього готові? Питання дуже цікаве, думаю, що поки що такої однозначної відповіді немає, наскільки ми готові. Побачимо за наслідками і цієї поїздки, і рішень, які будуть потім ухвалюватися. Але звісно, що нинішній рік вже всі зрозуміли, буде економічно важким для України, для української економіки, і це пов'язано з тим, що потрібно повертати проценти по попередніх кредитах, і українська держава хотіла би перекредитуватися в Міжнародному валютному фонді, і мова йде знову там про 10 мільярдів так званих спільних прав запозичень. Якщо українське керівництво хоче цього досягти, то воно має почути от ті пропозиції, вимоги і умови, які йому озвучуються вже протягом 2,5 років. Поки що, на превеликий жаль, українське керівництво ігнорувало, не відносилося серйозно до цих всіх умов. Звісно, що це політичний фактор, перш за все, але він має місце, він обґрунтований. Щодо кредиту, то умови, так звані умови Міжнародного валютного фонду, чим пояснюється, що українське керівництво пояснює, що Міжнародний валютний фонд не дає нам коштів, тому що він висуває умови там підвищення ціни на газ для населення, таке інше. Трохи є певне перекручення, бо це наші умови є такі, які економічно не дозволяють функціонувати українській економіці. І звісно, що кредитор, який зацікавлений в тому, щоб гроші йому повернули, ті, які він вже позичив, він зацікавлений, щоб економіка працювала принаймні з прибутком з якимось, виходить, а не на збиток. Все одно доведеться і виконувати ці умови, да, аби далі нормально. Якщо буде прийнято політичне рішення, ви з цього почали, а на мою думку, воно ще не прийнято. Якщо буде прийнято політичне рішення, доведеться виконувати ці умови, буде ухвалено, підписано меморандум.
відповідний, де будуть перераховані ці умови, і українське керівництво має дотримуватися цього меморандуму і виконувати. І поки воно буде виконувати ці умови, поти будуть надходити транші. Тільки умови перестануть бути виконувані, транші припиняться. Це вже було в нашій історії за попередніх урядів. Ну, сподіваємося, що не буде повторюватися все-таки гірша ситуація. Будемо сподіватись на краще. Чесно кажучи, хотілося б вірити в краще, але практика, от поки що нам таких оптимізму не надає. Зрозуміло. Дякую вам за політичну аналітику. Нагадаю, гостем студії був Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.